коли мене з Чернігова викликали, да, і сказали, що післязавтра вже готується приказ, наказ, післязавтра ви, Олександр Вячеславович, відбуваєте відрядження на Волині. І з таким завданням забезпечити в зоні діяльності цієї митниці і на цьому кордоні дотримання законодавства України. Як з митної справи, так і антикорупційного, так і законодавства, яке регулює проходження нами державної служби. Все залежить від людей, і російською мовою, пам'ятаєте, було так, що кадри рішають все. Да? Все вирішують кадри. Чому я перевів сюди людей з Чернігова? Тому що я знаю, що на цих людей я можу спиратися, я можу ставити їм завдання, які вони будуть виконувати, так? Чесно і сумлінно. Тому що тут, коли я б не переводив би людей, якби ще вмігав, якщо я розумів би, що я можу спиратися на місцевих фахівців. Але тут дійшло до того, що я заступнику начальника митниці ставлю команду, ну, усну. А заступник начальника команди митниці усну команду не виконує. То зараз мені прийдеться просто письмово, знаєте, розпорядження писати і під розпис знайомити, що треба кому робити. Є проблема в Волині, да, в Волинській митниці, що вже, ну, майже, я так знаю, років як два на митниці нема керівника постійного. Так? От. І я знаю, що не тільки люди з інших регіонів, а й місцеві люди, да, які тут у вас живуть, працюють, вони виконували обов'язки керівників. Так? Але вони на ці посади призначені не були. Значить, що звідси? Вони не виконали тих завдань, так, і не забезпечили діяльність митниці таким чином, яким це від них вимагала служба і держава. Я розумію на сьогоднішній день позицію служби так, що Юрій Ігоревич за ті півроку, які він тут був, він своїм завданням, да, по забезпеченню дотримання законності в діяльності Волинської митниці не впорався. Розумієте? Ну, але тому я в статусі начальника Чернігівської митниці знаходжусь у вас на Волині, відправлений в відрядження. Всі знають, знову ж таки, про цей бурштин. Проблема бурштинова, вона якби загальнодержавна. На сьогоднішній день на вашій ділянці кордону ситуація така. Від нас бурштин вивозиться нелегально. В Польщі при ввезенні бурштин можна легалізувати. І офіційно заявити, що я ввожу бурштин, буду везти його до Гонконгу, будь ласка, оформіть мені транзитну декларацію до аеропорту. На таку-то кількість поляків це не викликає ніяких питань. Так от я вам скажу, за ту інформацію, яка на сьогоднішній день є, за останній рік, там брали там, чи 8 місяців, я не пам'ятаю вже, близько 20 тонн бурштина, є така інформація, було легалізовано при ввезенні на польську сторону. Сьогодні у волинян є унікальна можливість, так, не подрібнювати партії, там, не намагатись ввести понад норму, так? А сплатити все це податками до митниці. А митниця 50% від перевиконання, Волинська область є учасником експерименту по ремонту дорог, так? Віддає на облаштування ваших же доріг, по яким ви їздите, ходите і так далі.